Завжди лунає там молитва, завжди є люди свідусіль. Ідуть туди, коли на серці багато радості чи біль. Завжди відкриті двері церкви, вони відкриті до Творця. Та закритими бувають часто наші вагаючі серця. Хоч Бог постукає, попросить, будь ласка, двері відчини. Та жаль, ми цього не чуєм, і не відкриваються вони. А щоб сумніву замок відкрити, потрібний міцний віри ключ. Тому іди завжди до церкви, душі майбутньому не муч. А там лунає Боже Слово, луна святе Його ім'я. І всі, хто вірує у Нього, велика правильна сім'я. Та марно йти завжди до церкви, коли у серці пустота, коли немає там любові і не панує доброта. Тоді це наче та пшениця, яку посіяв десь сіяч. Вона пала між камінням, а далі смуток, далі плач. А тоді вже буде пізно, тоді не зміниться ніщо. Хоч як просити буде слізно, Господи, скажи, за що? А поки можемо змінитись і можемо знайти Христа, ідемо до церкви і до Нього, хоч дорога буде непроста. Хоч ми будемо спотикатись і не буде сил вже йти, та Господь біді нас не залише і допоможе нам дійти. Амінь.